Пані Марія почала підготовку до свята заздалегідь. У неї двоє дітей – 9-річна дівчинка та 4-річний хлопчик. Вибирати подарунки жінка прийшла на ринок. Треки Hot Wheels. Діти зараз… Поні. Так, поні. Не знаю, 1000 гривень. Може і більше. Двоє дітей треба більше. Продавці дитячих іграшок переконують, вартість їхніх товарів з минулого року майже не зросла. Однак чи не підуть ціни різко вгору перед святами, не впевнені. Кажуть, справжній ажіотаж на ринку почнеться за тиждень-два до Миколая. Тоді цінова політика може змінитися. Вже можливо десь на другий тиждень, трошки може зарплату получу, трошки ще діти подописують листи. Тоді вже буде. Ціни орієнтовно такі, як минулого року, приблизно так. Суттєво не збільшились, ну наразі, а далі не знаю. Окрім ціни, при виборі іграшок важливо звертати увагу на якість товару, адже вони призначені для дітей. В управлінні захисту споживачів зазначають, продавець повинен мати декларацію на відповідність іграшок. Цьогоріч експерти Держпродспоживслужби відібрали у Тернополі 9 зразків іграшок на перевірку. Один із них забракували через те, що на етикетці не був вказаний виробник. Іграшку планують вилучити з продажу. Продавець зобов'язаний мати декларацію на іграшки, які він продає, ну і відповідно на вимогу споживача, покупця видавати товарний чек. Оскільки, скажімо так, це буде захистом самого споживача в разі його незгідності з якістю, ну, щоб перевірити безпечність іграшок, поскаржитися до нас, йому потрібно буде підтверджувати документ. Протягом 2017 року нами було відібрано 9 зірців іграшок на проведення експертизи. Експертиза по більшості триває, але зараз виявлено вже, ну, надано вже один протокол, яким є забраковано іграшку. Що стосується солодощів, то тут ціни уже зросли, скаржаться тернополяни. Люди, кажуть, помітили також, що подорожчали фрукти. Так, банани на ринку по 20-25 гривень, мандарини в межах 35 гривень, апельсини від 35 до 40, яблука в середньому 15 гривень за кілограм. За один ананас потрібно віддати 100 гривень. Готуємося помаленьку. І в супермаркеті дещо купляли, ну так. Потім замітили, що остаточна ціна трошки відрізняється від повсякденних закупок. Є вже підготовка така заздалегідь. Так, звичайно, краще мати вже вдома приготовлену, спаковану, щоб в останню хвилину. Ми так, у нас в родині заведено, що завчасу все підготувати. Так що ми готові. Вони і були високі, і, напевно, там може якийсь відсоток невеликий, він не дуже відчутний на солодке, а на фрукти будуть. На мандарин, а цитрусові, я думаю, що будуть. Продавці прогнозують, що ближче до свят ціни на фрукти будуть ще вищими. Отож, подарунковий пакунок цукерок і кілограм мандаринів обійдеться тернополянам до 100 гривень плюс іграшки, вартість яких коливається від 50 гривень до 2000. Соломія Струс, Василь Панчук, Вісті ТТБ.